Жінки маєте чи, Оля? Що ви маєте? Оля! Давай ми ще раз Володя, що ми ще маємо? Даю, зараз то заберіть, я тобі ставлю. Я вже не можу, просто я їм подавав. Господиня спецу, давай. Іра, що у 12-ті буде пуск чи що? Дай Люба твоя пусти. Надівай. Каже, давай нас... А ти став собі на цю ноті? Добре? А він як більш не виступає. А не знімає мене? Благодійна акція? Вина. Моя. Ще що це не все? Там коли розійдемо купимо, так ідемо. Та навчили, та стільки біди наробили, не шкодить. Вони називали ноги елітники. Такий хлопець ходить.
що хочете, бажаємо тричі, і жийте в щасті всі роки, аж поки Бог вас не покличе. А нині святом вас вітає, Христос ся рождає. Ламінь! Щедрий очка прилетіла в лад.
Дякую!
знати, щоби вам повінчувати. Щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, щоб були ви гарні, пишні, як весною спілі вишні. Веселіться та радійте, лиш добро у душах зійде. Нам вступає на поріг старий добрий новий рік. Ваше поле, щоб ніде не було голе. Хай ся родить бараболя, і капуста, і квасоля. Не велика, не мала, а така як голова. Щоб біло в кишенях шелестіло, щоб пишали з діточками, онуками і ріднею, українською землею. Мир і щастя в вашій хаті, щоб всі були багаті, щоб колядочка лунала і кутя щоб смакувала. Oh,
посіваю! З Новим роком вас вітаю! Бійся, родися, жито, пшениця, усяка пашниця, коноплі постелю, льон по коліна, аби вас хрещених голова не боліла, щоб у вашій хаті панували мир, теплі розмови, щоб вас діти шанували, щоб усі були здорові, щоб веселі в вашій хаті ви завжди були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і калачі, щоб були ви в своїй оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні в ці святкові, різдвяні, новорічні дні. А наша Маланя гарна, красна. Немає зубів, хіба самі роботі він боється. Люди цього всі дівчата. Липнуть всі, немов він чиято. Лиш Маланю я люблю. Заміж я її візьму. Будемо з нею танцювати і пісенно виспівати. Ми співаємо і танцюємо, ще й весело жартуємо. Щоб здолати ми могли усі перепони, в раді добру прийняли нові закони. Щоб отримати через дію тисячу на спа-салон, дід Микита вже купив за 6000 телефон. І патронтаж. Ми живемо все краще, краще, кожен день то чує. Як не зробимо з тим порядку, то пигле сварлює. Щоб в новому році у вас робота йшла як по маслу або по нотах, щоб заслужили людської шани, щоб гарні наміри, добрі плани, які ви маєте на оці, вам вдалися в новому році, щоб ви сказати могли по праву, за рік примножив я добру славу свого народу, свого міста, свого краю. Цього вам зичим, цього вам бажаєм, і як здавна на Україні у нас повелося, щоб добра доля не цуралась і добре жилося, щоб нікого і ніколи не боліла спина, а за ту коляду дайте щось торбину, якщо добре вгостите, а 10 доларів дасте, дай Господь вам довгий бій вік, прийдемо ще й на наступний рік. Дайте хоч на пусту! Другий рік колядників приймати. Дякую вам.
Веселая вам новина, породила Діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая вам новина, породила Діва сина Марія, Марія, Марія. Алілуя, заспіваймо Діву чисту, вихваляймо. Веселая нам новина, породила Діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина, породила Діва сина Марія, Марія, Марія. З новим роком, з новим щастям і здоров'ям якнайкращим господарів цього дому і всіх, хто є в ньому. Я люд український сердечно вітаю, на щастя, здоров'я, Христос ся рождає! Oh.
мої зоря, вітають покрім, вітають пастирі, грають чудо, чудо, повітаю Христос. Покрім, вітають пастирі, грають чудо, чудо, повітаю Христос. Здоров'я, так.
той чорний, той і той. Іду на маршрутку. Варення з гущом. Імбирні. Та я знаю, але не буду. Може такі лохо стоїть? Ха? А от такі кекси? Давай. Але ж таки кілети поставити за стіл і хто дозволить. Все, привертайте. Що ви таке робите? Вичим добре. А скільки кілети зробити? Я нічого не робити. Як ви знаєте? Але люди я прошу. Я не розумію. Він нікуди не йде, там потрібно писати. Я не знаю, Водя, вони тут все помішають. То є Марусині, то є пусті. Воні вже нема. Добре. А є там ще десь каблука? Ні, ну то так дівчата не можна. Ні, то скільки, скільки, ні, так не можна. Так, ми вирушаємо. Ні, то скільки. Ось це рождає. Рождаємо вас, чепси. Ви вже продаєте? Ви там купуєте? Добре, три роки вже приходять і їм дається. Отут, ну то дайте. Скільки? Ну то я не знаю, скільки. Ви хочете? Радуйся, ой, радуйся, земля.
їх дуже багато. Можна поділитися. Ваня, ти заходиш, ми вже тут майже все з'їли. Так, коли вже пусти стіну, ми фотографуємо. Але то може добре, що вже пусти стіну, все добре. Ні, ми вирішили. Ми не можемо наливати. Наливають там. Чай. Чай. Як вам поміняти? По гривні немає? Ні, 20, 10. Будь ласка. Щоб ми вірно живали і біди не знали, а Ісус воле дитя, Господи, ваше дитя, щоб ми вірно живали Можна ще раз? О, бігайте! Чекайте, бо пташка невеликий. А я ще хочу, так там не бігайте. Зараз, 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 пташка, ми розберемося. Є, пташки пішли. Чекай, чекай. А можна ще раз поцілувати?
Thank you.
народився. Заспіляйте ковіда, сина мама, радуйся, ой, радуйся, земле, сина мати, народився, заспіляйте ковіда, радуйся, радуйся, ой, радуйся, земле, сина мати, народився. Тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла, музика текла. Різдвяні свята щедрі і веселі, та здійснює бажання рік новий. Хай край наш ясно процвітає, з чудовим святом радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо! Thank you.
Оплески, оплески, шановні! Оплески, оплески колядника! Пам'ятаєте цю коляду? Треба підтримувати разом з колядниками, колядувати, щоб добрий настрій мати. Хай думки і серця нам єднає, це блага християнська любов. Досить смутку, нам ангел завіщає, що Месія на землю зійшов. Всім дорослим і маленьким зичим бути здоровеньким. На потіху всій родині і на славу степнику, Дрогобичу і Україні. Я кричу! Де ти була? Та колядувала. Галю, вчора з кумом і з Петром ми теж колядували, але нам горілки чарку то гривню давали. Аж захрипли цілу ніч від хати до хати. Моя Галі посміхнулась. Дивіться, яке воно ладне. Місця, каже, треба знати. Ну, а що то за газда без газдині? Як той гарбуз без дині? Але вона ладна, мушу щось сказати, бо дасть по дині. Вміє шити, прати, вишивати і гарно колядувати. Колядуємо разом. Я вітаю, Бог мій вітаю, Бог мій вітаю.
А розкажіть трохи, а що вам, чим славна медведь? Це медо. У нас дуже багато пасічників. Пасічники? Так, пасічники. Друзі, ми з вами тільки що були по всіх столах. Наше величне ОТГ сьогодні презентувалося. Кожне село і ті установи, які накрили такі столи, то є щось неймовірне. Багаті, щедрі. Ну, а фахове журі оцінювали Газдиню та й найпишніший стіл. І, звичайно, що свій вердикт вони оголосять і нагородять наших переможців. Ну, а ми тим часом хочемо розпочати наш фестиваль. У нас вже приготувалися колективи. Ну, і хочемо теж вам сказати, що всі ці столи, які є у нас тут на площі сьогодні, до них можна підходити, смакувати, тішитися тим всім, що є на тих щедрих різдвяних столах. Запрошуємо вас ласкаво до того. А що скажемо, що фестиваль «Газдиня Фест» проводиться під патронатом міського голови Тараса Кучми, управління культури та розвитку туризму та ідеологом нашого фестивалю є... Пані Леся Татарська, давайте її поаплодуємо, вона жила тим фестивалем всі ці тижні, навіть місяці, для того, щоб зробити все, що ми маємо тут. Дякуємо вам, ну і хочемо зараз розпочати. Отож, з приємністю, Ляна, оголосимо, хто в нас виступає. В нас будуть виступати, звичайно, колективи, які будуть звеселяти наш фестиваль гучною колядою. А до виступу ми запрошуємо колектив дитячої музичної школи номер один. Наші діточки будуть вас вітати, тому оплесками давайте запросимо. Привітаємо діток і підходимо собі до сцени. Запрошуємо вас. Підходимо ближче. Фонограма, напевно, для того, щоб гучніші були оплески для наших дітей. І ще раз вітаємо діток, які перші сьогодні виходять на цю святкову сцену. Їх треба підтримати, дитяча музична школа номер один. Гучні, шалі оплески! Народився Божа дитинка.
весела новина, веснині вітає Господня дитина. Хочу вашій хаті поклін віддати та з Рождеством вас привітати. Може, в вашій хаті хтось гірко сумує, може, в вашій хаті когось бракує. Якщо сумує, розвеселяйте, якщо бракує, не забувайте. Ідіть до Ісуса, Ісус на сіні, Христос ся рождає на всій Україні. Слава Богу, мир в тій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб всі сили темні щезли. Весь ми людський звеселився, бо Син Божий народився. Привітайте в мирній хаті, будьте ласкаві, багаті, майте ласку добру й гожу, вірте тільки в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, з краю слабість відведе. Зичу бути здоровеньким, всім дорослим і маленьким, на потіху всій родині і на славу Україні. Христос все рождає. Я маленький пастушок, по колінці кожушок, на скрипиці граю, Христа прославляю. І Ісус на сіні, що темну ніч на світ прийшов. Дарує вам і Україні надію, віру і любов. Маленький Ісусик на спині дрімає, своїми оченятками весь світ благословляє, і вашу хатину, і вашу родину, всю Україну Христос рождає. Я у матусі донечка, промінчик сонечко, щиро колядую, новину вінчую. Ісус народився, світ благословився, ви радійте новині, а гостинчики мені. Маленький Ісусик на спині дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і нашу хатину, і всю Україну Христосся рождає. Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта, нині день ясний блискучий, день народження Христа. А за цими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним і всім все клоним. Щастя, здоров'я, ще віком добрим, віком добрим, прибутком добрим. І самі з собою, і з дружиною, і з усім чадом, і святим ладом, святим божеством, Божим Рождеством. Тося рождає! Небі тихо, тихо.
щойно новонароджений Ісус, ти теж повинна спати. Я послухаю колядку і засну. Гарними, щирими оплесками, гарний творчий колектив. Ну що ж, дуже приємно, що ми так файно колядуємо. Хто ще не був по тих столах, то ви спішіть, бо там вже все закінчується. Деякі столи зразу, вибачте слово, розхапані, все порозхапували. Там газдиня, там газдак, так вітали, так гарно було. І то є дійсно справжній такий різдвяний настрій тут у Дрогобичі. А наше фахове журі оцінювало найкращу газдиню та, звичайно, найпишніший стіл, який був презентований на нашому фестивалі. Отож, я з великою приємністю запрошую на цю сцену депутатку Львівської обласної ради Параскевію Дворянин та начальника відділу мистецтв Департаменту культури обласної державної адміністрації Василя Гладкого та усіх членів журі нашого фестивалю. Запрошуємо так само відому акторку театру та кіно Риму Зюбіну. Запрошуємо, дякуємо вам за те, що так. Ви знаєте, всі учасники сьогодні зібралися тут на тій площі, хотіли догодити журі. І так вам хотіли, і того налити, і того. Як ви то все пережили? Розкажіть, діліться враженнями, бо то насправді дуже і дуже цікаво. Враження такі, що я тепер не знаю, на яке число мені брати квиток до Києва. Колись була там така територія, яка називалась для мене «Екватор», тому що це була половина. І тоді я сказала, треба було попереджати, щоб за тиждень до того я не їла і не пила. А ще були дуже цікаві такі спостереження, як ідуть люди, особливо чоловіки. І бачивши мене, кажуть, Василю, один одному, я тобі казав, що треба вже кидати бухати, тому що мені привиділося, що я Риму Зюбіну бачу. Ото я перед вами жива. Рима Зюбіна, справжня, яка приїхала спеціально на фестиваль, на Газдиня Фест, для того, щоб об'їстися, закохатися ще раз в цей край і щоб побажати всім миру, здоров'я, злагоди і ніколи не втрачати ці прекрасні традиції. Дорогі дрогобичани, Христос народився! Донині я думала, що найліпше готує моя мама і ще трошки я. Але нині це стійке переконання моє похитнулося. Коли я обійшла всі 30 столів і попробувала те, що ви наготували. Кожного разу я себе заспокоювала, що хто багато їсть, той добре працює.
Спробували все. До того часу я думала, що Дрогобич славен своїми людьми, своїми дітьми, навіть доброю владою, добрими депутатами, яких ви делегуєте до області. Але сьогодні я побачила, з якою ви любов'ю готуєте такі страви, які вони розмаїті, які вони барвисті, які ви прекрасні. Я собі подумала, допоки в нас так добре готують, так добре колядують, ви такі моцні і дужі, ніяка зараза нам не страшна. Ні коронавірус, ні москаль. Слава Україні! Сьогодні Дрогобич вкотре підтверджує про те, що він є вагомим центром духовного життя нашої держави. Мені надзвичайно складно було обійти всі столи, які були перед нами. Але я дуже люблю солодке. І я сьогодні відчув свято для себе. І я відчуваю і розумію, що сьогодні свято є для всіх нас. Тому що ми підтримуємо наші традиції, наші звичаї. Тому що ми вважаємо і впевнені в те, що наша культура найкраща. А Дрогобич сьогодні вкотре підтвердив, що ми варті називатися великою нацією, нацією українців. Христос рождається! Христос рождається, шановна Дрогобицька громада. Хотіла вам подякувати за вашу гостинність, щедрість, за ваші прекрасні смачні страви, за ваші моцні наливки, за те, що ви такі всі разом духом справжні і єдині, за те, що вас нічого не страшить і не злякає, ні погода, ні якісь негаразди. Нехай це свято у вас стане щорічним, нехай воно вас об'єднує і нехай вас надихає ще на більші і більші звершення і на поширення ваших традицій. Багато страв я тут побачила вперше, хоч багато фестивалів відвідала. Дякую вам за гостинність і за вашу щирість. Христос рождається. Христос народився. Дорогі дрогобичани, ви знаєте, до сьогоднішнього дня я знала, що є 12 пісних страв, 12 м'ясних страв на Різдво, а сьогодні я дізналася, що є 120 і більше страв. І це так гарно, коли громади, їхні хутори, їхні ґаздині показують те, що в них є особливе, те, що в них найсмачніше, те, що в них найцікавіше. І мене дуже тішить, що сьогодні з нами є діти, що ми можемо це передавати дітям, що діти бачать нас, вони вчаться з нами, вони презентують з нами. І найдорожче, що я сьогодні відчула, це вінчування дітей, наша спільна коляда, яка буде лунати і благословити і цей край, і Львівщину, і нашу Україну. Христос народився! Шановні друзі, перед тим, як ми перейдемо до нагородження, ви, шановне журі, вибрали, звісно, дві номінації. А я нагадаю, у нас сьогодні номінація одна – це є найпишніший стіл. Дуже важко було вибрати. І найкраща ґаздиня теж вже вибрали. Ми знаємо, хто це. Але перед тим ми хочемо подякувати всім тим людям, всім тим меценатам, всім тим добрим людям, які долучилися сьогодні до цього святкування. Я нагадаю, це є перший різдвяний фестиваль «Ґаздиня Фест». Ну і я хочу подякувати меценатам за плідну меценатську підтримку під час проведення новорічно-різдвяних свят Дрогобицької територіальної громади. Отож, запрошуємо сюди на сцену для вручення подяки пані Ірину Волошин. Дякуємо вам за меценатство, шановна пані Ірино. Пані Ірино, дякуємо вам. Прошу, ваша подяка. Подяку вручаємо Сергію Оленичу. Ваші оплески. Так, можна зігрітися оплесками, тому давайте активніше. Ми жаліємо наших ручок. Подяка за плідну меценатську підтримку. Прошу. Будь ласка. Вручаємо товариству Термопласт Бут. Запросимо. Далі у нас є подяка для пані Інни Галькович за плідну меценатську підтримку. Так само вручаємо. Будь ласка. Прошу, вручаємо вам. Так. Подяка Андрію Паутинці. Будь ласка, ще раз на сцену запрошуємо за плідну меценатську підтримку.
Пане Андрію, будь ласка, на сцену. Будь ласка. Товариство Інфоріс Груп, вода Меденицька, ваші оплески. Так, так, гріємося оплесками. Я бачу, люди ще й пляцки доїдають. Файно, ну то... Подяка ДП Діброва за плідну меценатську підтримку. Вода прийде до нас теж, так. Подяка Зоопарк Лімпопо. Є хтось представників, зоопарка немає. Товариство «Укрбізнес Інвест», подяку вручаємо так само їм. Вони найдуть, звісно, підійдуть до нас. І подяка педагогічному та студентському складу Дрогобицького вищого професійного училища номер 19. Якщо є представники, прошу підійти до нас. Теж знайдуть свою подяку. Дякуємо вам. Ну що ж, а зараз уроча мить. Всім цікаво знати, хто ж газдиня нашого фестивалю. І найпишніший стіл. Найпишніша, найкрасивіша, наймайстерніша газдиня фест. І так, ми тримаємо інтригу чи ні? Тримаємо інтригу. Друзі, найперше... Підтримайте оплесками. Давайте пригадуємо всі столи. Завдяки вам, наше фахове журі, ми зараз оголошимо, що в номінації найпишніший стіл на першому різдвяному фестивалі «Газдиня Фест» перемагають отримав село Новошичі. Ваші оплески! Просимо представника підійти до сцени! Ми запрошуємо Новошичі на сцену! Давайте разом! Новошичі! Новошичі! Всі разом! Новошичі! Запрошуємо! Ми хочемо сказати, що всі були щедрі і пишні столи. Це правда, столи. Це дуже важко вибрати, але ми журі вирішили, що, власне, ви, будь ласка, пані Римо. Найпишніший стіл. А якими би ми не були зараз сучасними, гендерними, продвинутими, але є такі свята, які примушують нас стати на кухню. І ці свята, вони родинні. Просто вся твоя родина не зрозуміє, що ти в цей час робиш кар'єру, а не стоїш і не робиш ті пампухи. І тому я абсолютно просто в захваті від того, що я побачила за цим столом. Бо цей стіл рухається в ногу з часом. Це абсолютно сучасні газдині, які окрім пампухів традиційних, вигадали ще й вакцинацію. Там можна було вакцинуватися навіть не третьою, а четвертою дозою різних. І CoronaVac, і Pfizer, і Johnson. Ми обирали собі кожен вакцину. І знаєте, там навколо того стола, як ото бджоли на мед летіли. Є така ознака в супермаркетах. Якщо підходиш до полиці, і там уже нічого нема, а тільки цінник, то був дуже хороший товар. Якщо підходиш до ресторації, і там немає вільних столів, це ознака, що це хороший ресторан. Біля цього стола не було де пробитися. Я єдине побажала би, звісно, мерії зробити пакети власного виробництва. І не целофанові, а паперові, бо виступаю за екологію. Але я щиро, з відкритим серцем, підтримуючи всіх членів журі, нагороджую саме цей стіл. І ваші оплески, зігрійтеся і відкрийте свої серця для того, щоб порадуватися, а не позаздрити, як то вміють українці. Запрошую до фото, ще до фото, будь ласка, поверніться, так? І разом. Так. Це ще стіл, так? І фото на згадку. Ну і, звичайно, було дуже важко обрати газдиню, майстриню, як вишукано, смачно готувала всі страви, презентувала. І наше вельмишановне журі, наші мужчини, які були членами, ходили, дивилися, оцінювали.
Ми закохувалися біля кожного столу. Так. Ляна, це було щось неймовірне. Це було і наше журі просто вибрало. Тож я хочу з великою приємністю зараз оголосити, що найкращою газдиною на першому різдвяному фестивалі «Газдиня Фест» перемогу отримує Старе Село. Ваші оплески! Оплески! Запрошуємо! Запрошуємо наших гостей, будь ласка, всі. Будь ласка, гостині. Запрошуємо сюди до нас на сцену. В неймовірних костюмах все підібрано. Так гарно колядували і віншували. То було щось неймовірне. Ще будуть колядувати, Андрію, вони ще будуть співати. Ще будуть колядувати, так, це правда. Красиво, смачно. Так що, пане Василю, ось вам тут маєте такі подаруночки. Дуже вам дякуємо. Дякуємо нашому журі. Дякуємо вам всім за те, що доєдналися до такого свята різдвяного. Завдяки вам сьогодні на цій площі сталося диво. І всі разом ми можемо заколядувати. Я зараз з великою приємністю передаю вже слово вам, співоче слово «Старе Село». Ваші оплески! Народний вокальний ансамбль «Вишиванка», керівник Лілія Блашкевич, і для них оплески гучні та шалені. Ой, підемо, браття, від хати до хати, дозвольте нам, господарі, заколядувати. Колядуймо, браття, нині, в кожній хаті і родині. Ясенці, он веселився нам, син Божий народився, нам син Божий народився. Ясенці, простягає ручки з пелюшок і благословить вас, пане господарі, і всю вашу родину. Нині рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його витати. Тут кіленьки співають, подоляки грають, полиня щось віркує, Войко легко танцює, полка весь плясає, гучу кремітає, тра-ра, тра-ра, тра-ра-ра-ра.
жарти, сміхи. Ісус маленький, в ручки п'язну тіхи. Тут кіленки співають, подоляки грають. Полиня ще сміркує, Войко легко танцює. Полтавець сяє, гуцу привітає. Тра-ра, тра-ра, тра-ра-ра-ра-ра. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут кіленки співають, подоляки грають. Полиня щось міркує, Войко легко танцює. Благословіть своєю рукою, в мирі щасті проживайте, добрі і спокою. Хай пречиста Діва Мати своїм омофором захищає вас від злого, з усім вашим двором. Хай у добрі проживає вся ваша родина. Я запрошую до виступу народний інструментальний музичний гурт «Галич» Центру культури та мистецтв «Каменяр». Отже, оплесками, оплесками запросимо до виступу цей надзвичайний фольклорний колектив. Так що запрошуємо і прошу підтримати ваші оплески, друзі! «Галич» для вас буде колядувати, для вас буде співати і наше свято звеселяти. Гей, ви славний господарю, виходьте із хати! Чи дозволиш господарю заколядувати? Радість злини над горами, Христося рождає! Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє! То дозвольте господарю заколядувати! Нехай радість Вифлеємська завіта до хати! Ліжка та радість за зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі високій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйви великому пастухаму полі, ангел явився. І сповісти, що вертепі у полі, Спас народився. Він сповістив, що вертепі у Богі Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі високій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Thank you.
діва побігли до ясел пали. Славу святому новорожденому знову віддали. Славу святому новорожденому знову віддали. Слава Богу, слава на високій, на землі. Припаємо Христа вітаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на високій, на землі. З новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває зі святом великим. Христос зарождає! А рік минає, о, він наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос зарождає. Рожденним Ісусом Христом, котрий вийняв руки і благословив весь світ. Хай же і вас благословляє в щасті, здоров'ї, в радості, в любові проживати многої благої. Многоя літа, многоя літа, многоя літа, многоя літа, многоя літа, многоя літа. Року нового,
скоріше повернем додому цього. Шановні наші друзі, ми продовжуємо наш фестиваль, перший різдвяний фестиваль «Газдиня Фест». Дуже приємно, що сьогодні, в переддень старого нового року, вже зібралося стільки людей, всі вже звеселилися, видно, що маєте посмішки. Ну, а хто посміхається вже такий червонощокий, то певно був на тих наших пишних столах, які сьогодні отак гарно розклали наші газдині і газди теж. Ну, звичайно. Що за фестиваль без зимових ігр та конкурсів? Ми зараз оголошуємо конкурс на найкращу віншівку 2022 року. Тому запрошуємо наших хлопців, дівчат, а є дітки, які вміють віншувати. А ну, хто у нас діток? Хто у нас бажає отримати подарунок із великої сцени? Гарно привітати. Просто підходите на сцену, мама підведіть. Гарно привітати усіх зі старим новим роком, котрий ми будемо з вами святкувати. Так, у нас вже є перша учасниця. Ну, Андрій, ми ще почекаємо, можливо, у нас будуть хлопці. Їм теж треба зробити генеральну репетицію, бо вони будуть посівати завтра. Хлопці, юнаки, які бажають прийняти, взяти участь в цьому конкурсі і отримати приз. Я там бачу козак такий, так? Між віншувати. Козаче. Ну, ходи. Завтра зранку на Василя ходіть. На всій Галичині будуть працювати, що? Пилосмоки. Ух, то все буде пилососити. Звичайно. Ми оголосили конкурс, але бажаючих запрошуємо підходити до цієї сцени. От дівчинка махає і підтримує. Кого підтримує? Ходи. З ручками, дівчинка, ходи до нас. Та, вміє. Але то не обов'язково має бути маленька дитина, то може бути велика дитина. Мого віку, може бути. Така дитина десь така, як я. Хто ще хоче завіншувати? У нас поки що гарна дівоча компанія. У нас цей конкурс прозорий, чесний, ніяких домовленостей нема. Ми не знаємо тих діток, абсолютно не знаємо. Ми зараз з ними, звичайно, познайомимося. Є хлопчик. Так, є хлопчик. Посередині хлопчика, ну дайте, де дівчатка, хлопчики. Може хтось постарше. Ще є один хлопчик. І ще дівчинка є. Боже, як добре. Так. То є дуже приємно, українська галицька традиція на віншування зберігається. І зараз ми будемо, дітки, дивитися, як ви будете віншувати. Ну що, давайте будемо так знятися. Від першої дитини, яка до нас прийшла. Добре? Я зараз піду, виясню, чи все добре. Добре. Чи не, буду шукати, можливо, якогось газду, добре, щоб він гарно теж привітав, віншував зі святом. Ти Андрію даш собі ради. А так? Я буду дитячий аніматор, друзі. Я буду зараз з дітьми працювати. Файно. Дітки, будемо знайомитись. Добре, файно. Так, давай, ти саме перша прийшла. Прошу, пані, як вас звати? Ніна, ти усміхна, файна дитина. Ніна, а ти колядувала вже? Колядувала? Багато дають? Скільки заробила? Признавайся. 200. Ти знаєш, Ніна, як я був малий, то я в твоєму віці взимку був багатший від батьків. Знаєш, мені давали, і там пішов до баби, до діда, до всіх, то всі сипали. Давай, Ніно, ти нам зараз завіншуєш, прошу. Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе молюсь. В тобі наша радість, послухай моління та світу, надія на людське спасіння. Вклоняюсь, ниженько небесній дитині, Христос ця роздає по всій Україні. Ваші оплески! Ніна, яка вміє файно віншувати. Дякую тобі, сонечко. Давайте будемо далі знайомитися. У нас є такий козак. Ти такий серйозний, як тебе звати? Маркіян. Маркіяна, розверни, щоб всі бачили. Давайте Маркіяна, так вставай. Гоже, такий, то є твій зірковий час, Маркіяне. Скажи мені, чи ти колядував? Колядував. Щось заробив? Так. А що купиш, скажи?
Ліва телефон, лівий планшет. Планшет або телефон Маркіян купе за заколядовані кошти. Ну, давай, віншуй, Маркіян. Я маленький пастусок, мене козий козусок. Я прийшов до вас до хати, малька Ісуска питати, хто що здає. Славімо Христа, дитино, дякую, Маркіянчику. Підтримуйте оплесками, підтримуйте. Мілий Маркіян, гарно. Ну що ж, будемо з тобою знайомитися. О, ти зеленоока красуня, як тебе звати? Настя. Настя, Настуню. А ти колядувала? Так. Скільки вже? Ну, тисячі чи сотні поки що? Я не знаю. Все мамі віддаєш, татом? Ні. Ні, каже. То сама все будеш колядувати. Добре. Давай будемо вже зараз віншувати. Будь ласка. Маленький сусик не спить, не дрімає своїми руками свідомніма. І вашу хатинку, і вашу дитинку, і всю країну. Христос все рождає. Славімо Христа, оплески! Ну, підтримайте гучними, щирими, справжніми оплесками наших конкурсантів. Так, ну давайте я такого трохи передній ряд, або дітки сюди, трохи сюди. Давайте. Тут вже такі діти, трошки старші. Так, то напевно досвід такий вже. Всі, от кажіть такого, йдете від хати до хати колядувати ходите? Ну, так. Ну, правильно, то треба лапати момент, ні? Коли дитина трохи старша, вона лапає момент, вона розуміє, що за то дають гроші, правильно? І то треба, друзі, я вас закликаю підтримувати колядників фінансово. Це дуже важливо на час зберігати так ту традицію. Як вас звати? Настя. Настуню, ну, давай, завіншуємо. Я вітаю в мирній хаті, будьте здорові та багаті. Майте ласку, добрий Гожу, вірте тільки ласку Божу. Божа ласка вас спасе, з краю слабість відведе. Зичу бути здоровеньким всім дорослим і маленьким. На потіху всій родині і на славу Україні. Христос все рождає. Славімо Христа, дякую, Настя. Ну що ж, ми йдемо до вас, молода леді, як вас звати? Мене звати Каріна. Каріна, усміхнена, така щаслива дитина. Видно, що накулядувала вже трохи грошей. Той перший капітал, на що витратиш? Що будеш купувати після куляди? Ну, поки що не знаю. А по твоїй посмішці я бачу, що ти вже щось дорожче таке, так? Багато вколядувала вже? Тисячу з чимось гривнів. Підтримайте першу тисячу. Не Зеленського, а українську тисячу. Добре, а так от дивися, Карін. Якщо от завтра ходять посівати хіба хлопці, і ти вважаєш, що правильно? Не дуже. Правильно, то би дівчата, в нас мають бути і хлопці. Як ви вважаєте, дівчата мають ходити посівати чи ні? Ні, кажуть. Не дадуть дитині заробити. Андрію, то що але є традиція. Ну є традиція, що 14-го всі пускають зрано хлопців. Молодих хлопців для посівання. А бачиш, Ляна, ну, я навіть сама чекаю завтра, що хтось в двері постукає, якийсь гарний мужчина прийде до мене, заколядує, посіє, гарні слова скаже. Ой, Ляна, дякую, що так про мене говориш, ти обов'язково прийду. Ну, давай, вінчуй. Вінчую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос все рождає! Славімо Христа! То дуже, також зробили. Файно. Дякую тобі. Давай до тебе, дівчинко. Як тебе звати? Оля. Оля. Олечко, ти теж хочеш колядувати, правда? Ні. Не хочеш? Ну, а такого обколядувала, там рідних, близьких там пішла, там, ні? Зараз? Ні. Я не очікував такої відповіді, чесно тобі скажу. Добре, а от завіншувати можеш? О, а віншувати може, Оля, прошу. Нехай різдвяні пряники самі знаходять вас, а бабушки нагадують про цей святковий час. А друзі із родиною потішать вас разом. Радійте з Україною, вітайте всіх з Різдвом. Яка гарна, я не чув такої оплески для Олі. Дякую, дитинко. Ми йдемо до тебе. Як тебе звати? Злата. Злата. Злата впевнено, видно, ходила колядувати, так? Так. А чула таке, от ти йдеш, стукаєш у двері, а там кажуть, а ми ще не повечеряли. Що ти тоді робиш? Я не знаю, в мене такого не було. Все одно, колядуєш на силу, ні? А що там? А що то кого-то цікавить? Правильно. Златочка, а ну завіншуй нам.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливо, хай зірка сяє у імлі. Дякуємо, дякуємо, Златочко. Просто до діток, до того хору. О, в нас є тут козак. Так, ти так закутався. Ти так, так закутався, що... О, добре, як тебе звати, козаче? Богданчик. Богданчик. Богданчик, ти колядуєш? Богдан, скажи мені, знаєш, в мене трапилася така от неприємність. Я коли ходив колядувати, ну я такий трохи старший від тебе на пару років, знаєш. Я ходив колядувати, ходив, а потім мені перестали відкривати двері, коли в мене зламався голос, і я колядував басом, знаєш. Мав файний голос, заробляв ним гроші. Ходив, стукав, відкривали, дивилися, а потім почала рости борода і зламався голос. І я не знав, що робити. Так що, поки не зламався голос, борода не росте, то можеш колядувати. Давай, Богданчику, нам щось завіншуй. Тут, ні, то можеш забрати трохи. Чи тобі так? Давай, можеш то забирай. О. Добре, бороди ще нема, файно. То, Богданчик розминається. Треба налаштувати оплесками. Оплесками підтримує Богданчика. А що починає? Давайте підкажіть. Добрий вечір, пане господар, із великим святом я тебе вітаю. Я тебе вітаю із Ісусом Христом, що прийшов у світ. Підтримайте оплесками. Молодець, Христос все рождає, я знала ті слова, Богдане. Знаєте, так, дуже приємно, коли є мама, мама підкаже, мама налаштує, бо мама то є мама. Так. Ну, давайте, у нас тоді така маленька дівчинка. Як тебе звати, сонечко? Марія. Боже, яке гарне ім'я. Таке гарне ім'я, Боже. Знаєте, я недавно був в одному тут недалеко селі, і там бавилися три дівчинки на качелі каталися. То були дві Джесіки і Анжеліка. А тут у нас Марія, Боже, яке рідкісне ім'я. Марічко, а ти ходила колядувати? Не ходила. Не ходила? А зараз би щось нам завіншувала, Марічко? Так. Ну то прошу. Славно написав Богу, мило люди добрі, радійте, веселіться, Богросов на Одесі. Нехай у світі добро за те, пихи зникне, щастя за все, а Ісусок дитятко вас благословляє. Дякую! Пісню, це Марія, яка так приємно, так гарно. Одна з наймолодших наших учасниць. Дуже приємно. Христос я рождає. Дякую. Ага, бачиш? Ти як, ти кажи тако, славімо його. Славімо його. О, то вже ліпше. Як тебе звати? Юля. Юля, добре, Юлечко. Колядувала? Так. А щедрувати будеш? Ні. Юля, ти кажи на всякий випадок так. Як будеш колядувати то саме, що щедрувати то саме, що колядувала, теж будуть давати гроші. То нормально. Юль, давай тако. Ти нам завіншуєш, добре? Коляд, коляд, колядниця, добре з медом поляниця, а без меду не така. Дайте люди п'ятака, очиняйте скриньку та давайте свинку, очиняйте судочок та давайте п'ятачок. Ваші оплески нашим прекрасним діткам. Давайте, дітки, всі разом ще тут. Ще в нас є одна учасниця. Добре. Ще одна учасниця. Будь ласка, давайте оплесками. Ми познайомимось, як назвати? Діана. Діаночка, давайте зараз всіх присутніх привітаєш зі старим Новим роком і гарно повінчуєш. Добре? Добре. Нехай Різдво у вишиванці розбуде вас щасливу ранці і принесе у вашу хату усмішок радості багато. Розбудуть приспані надії зерном і щастя вас усі, зігріє сонцем і любові і подарую вам здоров'я. Дай Боже здоров'я нам усім. Дякуємо, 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 дякуємо. Так, а тепер всі учасники прошу стати, так, щоб вас нагородити солодкими призами. Так, зараз, дивіться, зараз дядько Андрій буде в ролі Святого Миколая.
і всі учасники. Дякую вам дуже. І ми отримаємо такі солоденькі подаруночки за ваші вчинки. Для дітей гучніші оплески. Так, хто ще немає, давайте. Сюди не стидайтеся. Так, хто отримав шоколадку, сходить гарно зі сцени. Так, і я ще маю для Яночки так, тут, для будь ласка. Так, так, так. Ну і давайте так, я вважаю, що за то побажання, яке нам сьогодні сказала Яна, вона вартує ще одного подарунку. Під ваші оплески! Ось такий супер подарунок, це брендова футболка для тебе. Будь ласка, сонечко, то тобі щасливого нового року. І навіть маєте такий, дивіться, брендований екокульок. То вам все. І дякуємо вам, вашим діткам, за те, що зберігаєте цю прекрасну традицію. І наше свято продовжується. Зі святом вас вітає викладач Дрогобицького державного музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського Андрій Божинський. Ваші оплески! Христос народився, друзі. Знаєте, зараз будуть зірки такого масштабного рівня і трішки можна зігрітися. Христос народився, з прийдешнім вас старим новим роком. Можемо, так, можемо погрітися і трішки поаплодувати всі дружні разом з нами. Я думаю, цю колядку всі знають, можемо співати разом, так? Гріємося. Я знаю, бо я звідси прийшов, там дуже холодно. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А ти, господарю, усіх з тими прекрасними святами, тим старим новим роком, тим Різдвом, яке прийшло, і тим Василем, якого ми зустрічаємо. Ви знаєте, такий український народ, в нього все або чорне то журба, а червоне то любов. Дай Бог, щоб в вашому житті завжди було більше того червоного кольору, більше любові. І ця композиція для вас, але гріємося все ж таки. І можемо ручки підняти і... Збирався на весіллі піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними. Thank you.
життя. Та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, сумні мої і радісні, сумні мої і радісні дороги. З великою радістю на цю сцену ми запрошуємо українську вокальну формацію «Пікардійська терція». Ваші оплески. Оплески запрошуємо. «Пікардійська терція» звучить саме на нашому фестивалі «Газдиня Фесту». Тож оплесками запрошуємо їх на цю сцену. Христос рождається. Вітаємо вас з цими святами, з цим Новим роком. Всіх миланок з іменинами нинішніми, всіх веселів з іменинами завтрашніми. І зачимо вам гарного року, гарного старого нового року, щоб всі були здорові, щоб мали гарний настрій і Божого благословіння на цілий цей рік. Добрий вечір тобі, пане Господа, радуйся, ой, радуйся, земле, син стріляйте столи та соті зимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуй.
ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник, Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той третій праздник, святе ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Дякую. Тисячі літ тому, гляньте, люди, Христос рождається, тож вітайте хвалу йому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож вітайте хвалу йому. Чули люди, ця звістка котиться, всіх усіх чотирьох вітрам. Чули люди, ім'я Ісусове прославляється тут і там. Чули люди, ім'я Ісусове прославляється тут і там. Взявши стригою, річка Господа прославляє. Знайте, люди, усе, що дихає, все живе лиш Його ім'я. Знайте, люди, усе, що дихає, все живе лиш Його ім'я. Дихте, люди, пророцтво величне є, щирим серцем прийміть Його. Дивіться, цей день сміхається, як 2000 літ тому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож вітаємо хвалу йому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож вітаємо хвалу йому. Fa-di-da-da, fa-di-da-da, fa-di-da-da.
світила з неба ясна та наясна. Що світила з неба ясна та наясна. Біля ясел Мати Божа, Мати Божа, Панна Божа, Панна чиста, як рожа, наче рожа. Панна чиста, як рожа, наче рожа. Ясла глянула розквітла, і на мене мова світла, скільки впало в очі світла, скільки зрівла, скільки впало в очі світла, скільки зрівла, тепле сіно та недосвід, загорнути його просить, теплу ніжку Бога просить, йому йоси. Теплу нішу Бога просить, йому Йосип. Як лямпада повна масла, світить ванна, чиста красна, мені срібла, світять ясна, наче ясна. Народився, щоб ми звеселися після Адамова гріха. Народився в старині від ясної банди, от історія яка, от історія яка. Ясненька, гарна, кругленька, все освітила кров. На небі стала, де собі знала, там Вифлеємом. Христос народився, щоб ми звеселився, після Адамова гріха. Народився в стайні від ясної банди, от історія яка. Пастирі зі степу прибігли твердепу, та боягнятку принесли. На дурках грали, як бої знали, радість по світу понесли. Христос народився, щоб мир звеселився, після Адамова гріха. Народився в стайні від ясної банди, от історія яка. Історія яка. Сядії, крилаті чуті, та наш железу співали. Чуй народились і покрестились, на нове вітан не чували. Христос народився, щоб мир звеселився, після Адамова гріха. Народився в стайні рік ясної банди, от історія яка. Історія яка. Андрія царі принесли дари, багаті дари з востока. Там їх поклали і поздравляли, та й облисменські з висока.
Христос народився, щоб ми розвеселився, і свята мова гріха. Народився в стані рів'я, своє панео, історія яка? От історія яка? От історія яка? Дякуємо. Наша маланка, Подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартук замочила, та й тонкий фартук замочила. Тобі вітре буйнесенький, висуши фартук тонесенький, висуши фартук тонесенький. Тобі вітре із болота, висуши фартук як золото, висуши фартук як золото. Тобі пустіть маланко до хати трошки, пустіть маланко до хати трошки. Пустіть маланко, буде співати, дасте оріхів, будем кусати, дасте оріхів, будем кусати. Наша маланка, Подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Добре вічний народився, Бог прийшов не зі з небес, щоб спасти люд свій весіву і утішився. Прийшов не зі з небес, щоб спасти люд свій весіву і утішився. Тріє царі, де йдете? Тріє царі, де йдете? Ми йдем Вифлеєм, віншує спокоєм тіпо, і повернемся. Ми йдем Вифлеєм, віншує спокоєм тіпо, і повернемся. Слава Богу, заспіваймо. Сину Божому і Пану нашому поклін, поклін віддаймо. Честь Сину Божому і Пану нашому поклін, поклін віддаймо. Кого сходу йшло троє царів, їм промінь від зірки із неба світив, і двіхота зірка по небу пила, аж поки до міста святого вела, і двіхота зірка по небу пила, аж поки до міста святого вела, і там
вона стала і світом ясним, на стайню Богу показує їм, і в стайню Богу царі увійшли, дитя передвічне у ясла знайшли, і в стайню Богу царі увійшли, дитя передвічне у ясла знайшли. Святі вечір, добрий вечір, святі вечір, добрий вечір. Один уклонився, до ясел прикав, другому ністи сяді цілував, а що найновіші дарунки зібрав, і в ясла до ніжок покірно поклав. А що найновіші дарунки зібрав, і в ясла до ніжок покірно поклав. Угору із неба веселі гучні святих коровинів летіли пісні, летіли, казали, що принц веселився, бо сіялось диво, Христос народився. Летіли, казали, що принц веселився, бо сіялось диво, Христос народився. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір. Down da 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 Сніг крушляє світло, лише йому знайомий, і мережі мати, зима малює в долі, та душа чекає свята, щастя й радощі влада, і почуєш роком зловим щастя. Залетів сестра Мороза, заспіває пісню з паринцями цьомози. Звикалає дідом і полинеш молитина, разку крок за кроком і палаця та година. Знову скаже зазривається країна з новим Yeah.
себе пастирем все являє, і веселу цю новину знищає. Слава Богу, що слава Богу, що Бог всім на землі. Слава Богу, що слава Богу, що Не змерзли? Та добре. Тиха ніч, свята ніч, я
Дякуємо! Дякую!
народився. А ми граємо, стрибаємо, веселімся, співаємо. Син Божий народився, Син Божий родився. Фестивалю, гарних вам свят! Завжди ваша пікардійська терція! Шановні краяни, фестиваль «Газдиня Фест» вже, на жаль, підходить до завершення. Ми дякуємо усім учасникам, котрі взяли участь в цьому фестивалі. Також і творчим колективам, які сьогодні дзвінколосами, колядками звеселяли наш фестиваль. Дякуємо всім вам, шановні другобучани, гості нашого міста. Дякуємо неперевершеній пікардійській царці і ваші облески. І зараз за українською гарною традицією разом давайте заколядуємо в знак того, що ми вміємо колядувати, покажемо, ми колядуємо. Ну і нову радість то всі знають, певно. Нова радість стала. Разом. Яка не бувала. Над вертепом звісна ясна. Увесь світ засіяла. Над вертепом звісна ясна. Увесь світ засіяла. Де Христос родився, з дівиво оплодився. Як чоло Все одному Господарю.
даруй літа щасливі наші славні Україні. Даруй літа щасливі наші славні Україні. Нехай молить Ісус на сіні, що в темну ніч на світ зійшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає! З прийдешнім старим новим роком, шановні наші добродії, ще раз вітаємо вас тими святами і бажаємо міцного-міцного здоров'я, щастя, радості і, звичайно, миру нашій славній Україні. До нових зустрічей, до побачення! Всього вам доброго!